Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Я Дмитро Тузов, і далі ми з вами говоримо і оцінюємо всі військові і воєнні питання. На зв'язку з нами Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар». Євгене, вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Я щойно почув в ефірі таку геніальну фразу про те, що українці знищують російський зоопарк. Ну, зоопарк йшлося про... А радіолокаційний комплекс розвідки, зоопарк є такий у росіян, але символічна фраза, погодься, українці знищують російський зоопарк. І тут ми переходимо до Бахмуту. Стосовно ситуації, в районі цього міста висловився генерал-полковник Олександр Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України, досить відверто. Він сказав, що російські окупаційні війська витрачають під Бахмутом значні сили, з чого найближчим часом планують скористатись Збройні сили України. І знаєш, Євгене, у мене от таке відчуття, що Олександр Сирський про це заговорив. Для тих, хто не розуміє, що відбувається під Бахмутом. Та? Є у тебе ось таке враження? Оціни, будь ласка, і те, що сказав Олександр Сирський, і... ситуацію в цьому місті і навколо, та на цьому фланзі? Ну, дивись, Дмитре, при всій повазі до генерала, мені здається, що від цієї заяви краще було б утриматись. Я згодний, що швидше за все він її зробив, фактично під певним інформаційним тиском. Частину, скажімо так, є в нас такі, гуляють по нашому інформаційному простору, такі, скажімо, інформхвилі, що а на хіба ми тримаємося за той Бахмут, це ж, насправді великі втрати, і отут приховувати чи применшувати це, я не бачу жодного сенсу, втрати насправді там дуже великі, і, на жаль, не лише у наступаючої сторони, так, наші в рази менші. Але порівняно з тим, скільки втрачають росіяни, навіть в 5 разів менше, насправді для нас це дуже багато. І швидше за все, власне, до Сирського, наскільки я знаю, він взагалі не дуже така піарна людина, він не лізе сам активно в інформпростір. Я так розумію, що його поставили перед фактом, що треба щось суспільству пояснювати. Але все одно мені б краще хотілося, щоб такого роду речі, про які він говорить, не анонсувались, а ставали для нас сюрпризом. Отак, як став свого часу сюрпризом харківський наступ. От мені б дуже хотілося, щоб просто через якийсь там деякий час, не буду навіть спеціально зараз оперувати якимось часовими рамками, не тільки тому, що я не Арестович, а тому, що от мені б хотілося, щоб ми насправді навіть не обговорювали саме плани нашого командування, крім хіба що якогось такого дуже загального стратегічного бачення, яке вже і так для всіх достатньо очевидно. От хотілося б, щоб насправді ми за якийсь час отримали сюрприз, і от тоді б вийшов Сирський і сказав, от бачите, як вийшло, от заради цього ми тримали Бахмут. Це ідеально, Євгене, це ідеальна ситуація, але, власне кажучи, ти її означив те, що Україна не Росія, якщо так сказати. Там сказали, треба йти умирати. Ну і все, ніхто питань жодних не ставить. А тут треба відповідати на ці питання, так? Так, і це постійний баланс, який... От тут нема готового рішення. Його кожного разу доводиться шукати експериментально. Тут ні на чий досвід не пошлешся, там от ніяких методичок нема. От нам весь час треба шукати оцей баланс, де з одного боку те, що ми воюємо саме за те, щоб лишатися відкритим демократичним суспільством, це далеко не остання мета, власне, нашої війни. Нам же треба не просто зберегти територію і державу, нам треба зберегти саме вільну демократичну державу. Але з іншого боку, війна накладає свої обмеження, і от, власне, де правильний баланс цих речей, це тільки навпомацьки експериментально вдається з'ясовувати. Навіть ось такий обережний баланс, на твою думку, він привідкриває щось для розуміння ворогам, щоб вони цим могли скористатись, як ти вважаєш? Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що, можливо, Сирський з того і виходив, що все одно, якщо десь зараз відбуваються достатньо серйозні приготування до якоїсь нашої наступальної операції, боюсь, що не варто недооцінювати російську розвідку. Швидше за все, вона все одно, хоча б в загальних рисах, вже про це знає.
Хоча одним зоопарком у них менше, у цієї розвідки. Слухай, до речі, така інформація, Bloomberg оприлюднює, ми сьогодні вже про це говорили, що нібито керівник ПВК Вагнер, Пригожин, ну якби попросився, щоб його відпустили. Та чи робить принаймні такі натяки, щоб перекинутись на Африку, ну от набридло йому вже в Україні. А це для тебе є якимось сигналом? Ну, я припускаю, що це може бути правдою. Тому що, власне, а що йому тут вже ловити? Йому, власне, йому закрили кран. І я зараз навіть не про те, що йому перестали давати снаряди, як він там сам скаржився. Це неправда. Його по снарядах просто прирівняли до звичайних російських стройових частин. До того в нього був особливий режим. От в першу чергу все дайте Вагнеру, а те, що лишиться, мобікам. А його просто урівняли з мобіками. І це те, про що він почав тоді, як ти пригадуєш, дуже голосно репетувати, що ой-ой-ой, в мене тепер снарядний голод. А я про інше. Йому перекрили можливість вербувати зеків. У тих зеків, які вижили наразі в його цих абсолютно шалених наступальних операціях, які одразу вже плануються з таким рівнем втрат, який жодна сучасна армія взагалі б не розглядала як можливий. Ну, в 21 столітті, в принципі, не вважаються прийнятними такі втрати. Ну, але ж то в 21 столітті. Так от, йому перекрили можливість вербувати їм заміну у ГУЛАГу, а ті, що вижили, наближаються до кінця 6-місячного контракту. А там була чітка умова. 6 місяців ти воюєш як гарматне м'ясо, швидше за все здохнеш, але якщо вже виживеш, повна амністія і повернення в Росію. І швидше за все їм доведеться просто дотримати це, бо якщо буде ще й потужний кидок в кінці, відвоював 6 місяців, окей, а от тепер ми тебе змушуємо одразу підписати під дулом автомата наступний 6-місячний контракт. Ну, в такому випадку, швидше за все, ці люди або збунтуються, або масово дезертирують та чи здадуться на наш бік. От тому, швидше за все, їх дійсно доведеться відпустити. От, а раз так, то все, йому нема де більше брати людей. Звичайно, в цій ситуації йому треба якось виходити із ситуації. Тобто і війна ж в Африці десь і в Сирії, це ж... Піонерський табір відпочинку в порівнянні з тим, що в Україні. Ні, то там вони відтягуються, можна сказати. Там вони розважаються, там вони заробляють при тому шалені бабки. Тоді як війна в Україні для нього витратна, а не прибуткова. Тут він хотів заробити собі саме політичні дивіденди. Він інвестував в це. А в фінансовому плані це для нього просто чорна діра, куди валяться його гроші. Ну, щоправда, грошей в нього ще багато, бо тим часом в Африці він продовжує бути в великому плюсі. Тільки за минулий оцей військовий вже рік він в Африці заробив, за оцінками західних експертів, 250 мільйонів доларів. Ясно, що тут він стільки не витратив. Таким чином, от в нього з одного боку чорна дірка, куди провалюються його гроші в Україні, а політичні дивіденди йому теж все зменшують і зменшують, бо в якийсь момент його вже визнали небезпечним конкурентом і почали обнуляти. А з другого боку Африка, от, де от гуляй не хочу, де те, як вони звикли воювати, тобто просто, ну, наприклад, спалювати повністю села з цивільним населенням, супроводжувати військові операції масовими зґвалтуваннями і грабунком. А там, як це така, ну, жахливо звучить, але в частині країн Африці це досі вважається нормою. Ну, там всі так воюють. Тому там вони чудово вписуються і нормально заробляють. Ну, а для нас це такий цікавий сигнал про те, що в Україні вже не так цікаво стає Пригожину, так? І, можливо, є це бажання спітлять. Та, це може бути дуже ймовірно. Таким маркером. Ти звернув увагу на його останню хуцпу? Знаєш, це чудове єврейське слово, яке означає супернаглість. Він тут до Блінкена звернувся і запропонував Блінкену стати співінвестором його проєктів у Африці. Ну, принаймні, в почутті гумору у цій потворі не відмовиш. Ну, все ж таки, от реально, що є в цього нашого ворога, то є. Ну, хуцпа, щоб всі орієнтувалися, це просто приклад такий. Це коли вбивця встромляє в ніж руки, в руки людини, яка прибігає на крик по допомогу і каже, це він вбив. Ну, це приблизно те, що росіяни... Більш подобається інший приклад, що коли вбивця, якого судять за вбивство своїх батьків, в якості пом'якшуючої обставини просить врахувати, що він тепер круглий сирота. Круглий сирота. Ну, от щось подібне. Та? Я думаю, що росіяни цим оволоділи, цими техніками. Пригожин в тому числі. Слухай, експерти Інституту вивчення війни Сполучених Штатів припускають, що Росія, от після цього
під час, буду говорити, під час бійні під Бахмутом, де вони втрачають страшну кількість живої сили, і не лише живої сили, і техніки, а можуть відмовитись від наступу на Бахмут і Вугледар і сконцентруватись на Авдіївці, та, за яку вони воюють вже теж, ну, по суті справи, з 2014 року, та, правда? Так, Авдіївська промка була дуже гарячою зоною ще влітку 14-го. Так, і таким чином змістити акценти. Але я не розумію, чим це їм може допомогти. Ну, чесно кажучи, я теж не бачу сенсу в такому і не поділяю цей прогноз. Вони поки що намагаються зробити з Авдіївки Бахмут-2. Тобто вони теж там перейшли від тактики лобового штурму, так само переконавшись, що це безнадійно. А вони перейшли до тактики охоплення міста з різних боків. І якщо Бахмут наразі десь на 4/5 у кільці, ну, Авдіївка поки що наполовину у кільці. Але вони просунулись там за останні 5 днів дуже непогано, насправді. І вони рухаються саме по околицях, довкола Авдіївки, намагаються перерізати траси. І, звичайно, вони намагаються навпаки, фактично повторити там те, що в них в бахмутській операції є успішним. Саме оце от охоплення і перерізання доріг. В цій ситуації, коли Бахмут набагато ближчий саме до оточення і перерізання логістики, аніж Авдіївка, вважати, що вони раптом зупинять зусилля на бахмутському напрямку і повністю все перекинуть на Авдіївку, ні, ну все в них, це хіба через якісь їхні внутрішні питання, яких особисто я не знаю. З точки зору військової логіки це було б абсурдно. Не дотискати там, де вони насправді достатньо близькі до успіху, а навпаки піти туди, де поки що в них успіхи менше. Так, тут мені просто повідомили. Вугледар – інша історія. Мені буде дуже шкода, якщо вони відмовляться від подальших штурмів Вугледару, але якщо, знову ж таки, якщо в них є хоч трохи здорового глузду, вони відмовляться. От, тому що там, насправді, якраз співвідношення втрат абсолютно інше, ніж в Бахмуті і Авдіївці. Там наші захисники майже втрат не несуть, а натомість росіяни несуть дуже великі. Там реально, ну, ще пара таких спроб штурму, як були, і, власне, Вугледар зрівняється з Чорнобаївкою, саме як такий фольклорний населений пункт. От, тому якраз там я дуже сподіваюся, що вони все ж таки ще в наступ сходять. От, але принаймні, якби вони це передумали, це б мало, ну, це було б логічним. Відступ їх зараз від Бахмута, ну, наразі нелогічний. А і це мені нагадує ситуацію в Мар'їнці, яку вони практично знищили. Та от як місто, його не існує, воно знищене росіянами. Але назвати це перемогою, ну, абсолютно неможливо. І вони знають чому. Євгене, інформація, яку ми зараз отримуємо, всі підрозділи російської армії, армії Російської Федерації вийшли з Нової Каховки Херсонської області. О, це важливе повідомлення, погодься. Це дуже цікаво. Мені це ще й дуже так перегукується. В мене був, ну, персональний інсайт саме з Нової Каховки десь трохи більше тижня тому, десь днів 10 приблизно тому. Ну, ми ж зберігаємо все одно зв'язки з нашими там друзями, знайомими, родичами, які є, в кого є там. От, інтернет, на щастя, дозволяє. Так от, там була цікава ситуація, коли група наших таких, от, ну, можна сказати, бабусь, тітоньок, от, підійшла до російського полковника з таким практичним питанням, що нам тут треба взагалі городи сіяти, то ви тут зараз будете на цих городах окопи всякі копати, і тоді це, ну, нам нема сенсу тоді, власне, туди вкладатися. Чи можна спокійно поки цим зайнятися? На що російський полковник відповів: а чого ви ко мені пристали? Тут скоро ваші будуть, у них і спрашивайте. А, гарно. Саме в Новій Каховці десь 10 днів тому. Гарна, гарна відповідь, слухай. Ну і на додачу до цієї інформації, що перед цим відступом окупанти обійшли домівки місцевих мешканців, звідки конфіскували в лапках, ну, викрали, відібрали просто побутову техніку, побутову та електронну техніку, коштовності, елементи одягу та мобільні телефони. Змародерили, ну, в принципі, так, як вони скрізь як роблять. Як на Київщині, один в один. Один в один, як на Київщині. До речі, людям, які перебували під окупацією, я їх просив, щоб вони ховали всі генератори, каністри з пальним, все, що може знадобитися російській армії, щоб просто закопували в якісь ями, щоб вони цього просто не змогли відібрати у людей. Я думаю, що те ж саме актуально зараз для мешканців південних регіонів України, які очікують на прихід Збройних сил України. Ну, це справді, це дуже важливе повідомлення. Давай тоді оцінимо ситуацію глобально на півдні.
На півдні ситуація, ну, отут вже, коли там говорять там про Бахмут чи щось таке, я ніколи не вживаю слів по типу «цікаво», ну, бо там жахливо, насправді, і жахливо. Про це треба говорити тільки дуже серйозно. Ну, от, тому от. А от з, про південь я вжив би слово, що там дуже цікаво, що не означає, що там не йдуть дуже запеклі бої, що там не гинуть так само наші захисники. Але все ж таки там ситуація, ну, сильно відрізняється від Донбасу. Там, по-перше, величезна сіра зона. В Донбасі сірої зони нема взагалі. Там, навпаки, настільки щільно одне до одного наші позиції ворожі, що фактично між ними не завжди взагалі хоч якась нейтралка взагалі є. Ну, а якщо а навіть там, де вона є, як під вугледаром, то вона вся проглядається, прострілюється. Там зовсім інша картина. Вся Кінбурнська коса і десь 20-30-кілометрова полоса вздовж Дніпра по лівому берегу – це наразі велика сіра зона. От вона прострілюється артилерією з правого берега, і тому ми не даємо там ворогові закопатися, не даємо йому там якось нормально облаштуватися. Але, на жаль, це зовсім не те саме, що ми цю територію контролюємо. Тобто вона під вогневим контролем, але ворог там змушений діяти постійно мобільними групами, але мобільними групами вони постійно туди заїжджають і звідти намагаються максимально кошмарити правий берег. Зокрема, власне, місто Херсон. В них чітко стоїть сама задача просто кошмарити цивільних. Вони навіть не намагаються там прицільно працювати по якихось військових об'єктах. Вони намагаються показати, що от поки ви були під окупацією, ви спокійно собі жили. Ну, звичайно, спокійно жили, ЗСУ по міській забудові не стріляли. От, а от тепер От ви раділи звільненню, от тепер відчуйте. От, тобто там відбуваються постійні саме артилерійські дуелі з двох сторін. І там відбувається такий величезний двобій саме диверсійно-розвідувальних груп в плавнях Дніпра. Там працює дуже багато саме наших розвідгруп, але так само там працюють і орківські розвідгрупи, причому саме їхній спецназ, їхня десантура. От там бувають саме бої, саме навіть прямо річкові, от на моторних човнах, але найбільше все ж таки це коли на різних островах висаджуються наші та їхні розвідгрупи, які кожні виконують свої задачі і полюють одночасно одне на одного. Тобто отам якраз, отам війна носить такий, я б сказав, ну попри те, що це все одно важко, втрати і так далі, але отам вона носить такий, знаєте, трохи голівудський характер. От саме отам єдина територія, де хоч трошки схожа на те, як війну зображують в кіно. Де саме от круті хлопці-спецназівці полюють одне на одного, а... І насправді великі території взагалі не є під чимось прямим контролем. Тобто формально на карті їх малюють як окуповані, але реально орки їх вже не контролюють. Вони просто по них пересуваються. Відчуваєте різницю? Євгена, я от що ще думаю, що Нова Каховка якби розрізає окупаційний контингент між Херсоном і Енергодаром. І цілком ймовірно, що окупантам вже незабаром доведеться пакувати валізи, якщо встигнуть, звісно, з Енергодара, а це Запорізька атомна станція. Як думаєш, вони вже міркують над тим, як передавати станцію? Ну, я боюсь, що вони передавати її не будуть. Що як вони нахрапом на неї заїхали, так само, коли прийде час, вони з неї просто тікатимуть. Ти будеш сміятись, ти будеш сміятися. А в Чорнобилі, коли відступали, значить, генерал російський передавав станцію українському персоналу. І вони там ставили підпис про те, що станцію прийняли. Уявляєш, це було в окупованій Чорнобильській зоні. Це от в квітні тоді? Так, це було в квітні, так. Це цікавий момент. Вони не дарма тоді називали свій цей відступ з півночі України жестом доброї волі. Вони тоді дуже сподівались, що після цього почнеться процес саме переговорів і договорняка. Наразі, я думаю, що в них нема таких ілюзій, тому не факт, що буде так чемненько. Хоча, звичайно, дуже б хотілося, бо отримати в якості плати за звільнення території аварію на найбільшій в Європі атомній станції, ну все ж таки вкрай би не хотілося. Євгена, у нас кілька хвилин лишається, і ми маємо спростувати один із фейків. До речі, ти спростував по ходу справи. А росіяни, це ж була їхня базова дезінформація про те, що українці самі себе обстрілюють. На прикладі Херсону вони показали, хто обстрілює міста. А зараз істерика з приводу снарядів із збідненим ураном. Російський диктатор Путін навіть на зустрічі зі Цзіньпінем на це відреагував, сказав, що ядерний компонент використовують країни Заходу. Ми зараз це розглянемо в нашій рубриці «Антитеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза».
Євгене, на твою думку, чому росіяни зараз активно використовують цю дезу про снаряди із збідненим ураном як використання компонентів ядерної зброї? Ну, а що їм ще, власне, лишається? От, ну, вони користуються низьким рівнем освіти дуже багатьох людей. Ну, слово «уран» одразу асоціюється з чимось ядерним. Ну, от, тобто, насправді, реальної основи в цьому рівно нуль. Власне, збіднений уран, це уран, який, власне, він тому називається збідненим, що скільки б ми його разом не склали, от хоч тоннами, а ланцюгова реакція не почнеться. Ядерна реакція не почнеться, тобто він не годиться ні як пальне для реактора, от, ні тим більше як компонент ядерної зброї. А що в такому разі лишається? А лишається просто дуже-дуже щільний і дуже важкий метал, яким є збіднений уран. І таким чином з нього робиться що? От що таке оцей снаряди з збідненим ураном? Це насправді просто така собі гостра болванка. От гостра болванка, яка от як дротик фактично вистрілюється із гармати танка. І за рахунок того, що дуже висока щільність урану, саме як от матеріала, то коли воно розігнане саме на швидкості снаряда, воно просто отак як голка пробиває будь-яку броню. Оце суто специфічний засіб саме проти танків. От ним нема сенсу працювати по піхоті, ніхто і не планує. А це саме для танкових дуелей, танк на танк. І от в таких танкових дуелях у танків з радянським бронюванням просто жодного шансу нема. Коли їм прилітає отака, ще раз повторюсь, це просто металева болванка, нічого більшого. Але вона просто наскрізь його прохромлює. От, і тому для російських танків, як для їхнього старя, так і для всяких аналоговнітних проривів, ну, поява таких снарядів – це смертний вирок. Ну, от, звичайно, в них через це істерика. Ну, і вони намагаються розкрутити тему, от просто поспекулювати довкола слова «уран». Ну, і що говорять про це науковці, я поцікавився. Вони говорять, що основний ризик полягає у вдиханні парів, які виділяються під час удару об броньовану ціль. Ну, тобто росіяни переживають за екіпажі своїх танків, у яких шансів нуль. Але, знаєш, цікаво сказав американський представник Джон Кірбі, що якщо ви переживаєте за своїх військових, виведіть їх з України. Виведіть їх з України. Шановні, найкращий спосіб зберегти їхнє здоров'я. Найкращий спосіб зберегти залишки цього здоров'я, я би сказав би. Та, ну, ось ми спростували ще одну дезінформацію російську. Я дякую. З нами на зв'язку був Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар». Євгене, дякую. Дякую вам, шановні. Для вас працював я, Дмитро Тузов. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.